У своєму традиційному зверненні до громадян України очільник держави Володимир Зеленський вкотре наголосив, що кожен з нас щодня наближає країну до перемоги. І всі ми повинні робити свій вклад. Зеленський зазначає, що у багатьох тилових містах зараз відчувається розслабленість. Але війна не закінчилась, її жорстокість подекуди лише наростає. І не можна забувати про неї. Тому обов'язково допомагайте армії, допомагайте волонтерам, допомагайте всім, хто залишається наодинці в цей час. Поширюйте правду про війну і про злочини окупантів. Як би складно не було сьогодні, маємо пам'ятати про те, що буде завтра. І що завтрашній день має принести Україні максимальну користь. Кожен і кожна мають робити все для цього, що можливо, підкреслив президент. Сьогодні нам потрібно пам'ятати, що буде завтра, і разом, і впевнено йти до своєї мети – вигнати ворога з рідної землі. У багатьох тилових містах зараз відчувається розслабленість, але війна не закінчилась, вона є. На жаль, її жорстокість подекуди тільки наростає, і не можна про неї забувати. Тому обов'язково допомагайте армії, допомагайте волонтерам, допомагайте усім, хто залишився наодинці в цей час. І постійно використовуйте, будь ласка, всі свої контакти за кордоном, всі свої інформаційні можливості, навіть просто соціальні мережі, щоб поширювати правду про війну і про злочини окупантів на нашій землі. Завтра протягом нового тижня будуть важливі для України переговори, зустрічі, дипломатичну активність не зменшуємо жодного дня. Очікуємо і нових рішень від партнерів щодо оборонної допомоги нашій державі. Головне, як би складно не було нам, сьогодні маємо пам'ятати про те, що буде завтра, і що завтрашній день повинен принести Україні максимальну користь. Кожна мають робити для цього все, абсолютно все, що можливо. Дякуємо усім нашим захисникам, дякую усім нашим захисницям. Ви молодці, міцні. Слава Україні!